У цій сесійній залі Новомиргородської міськради впродовж 11 місяців від початку повномасштабної війни не провели жодного засідання. Тут шиють речі і амуніцію для військових, робляться жительки Новомиргорода, вчительки, лікарки, медсестри і продавчині у вільний від основної роботи час. Це ми шиємо пояса РПС, щоб чіпляти сюди підсумки, щоб аптечки причіплювати сюди. Пояс хлопці надівають і будуть носити. Навчилися тут, тому що хочемо допомогти хлопцям, щоб їм було удобно. Я медпрацівник, працювала в санстанції, а зараз на пенсії. Ну, я приходжу годин на 10, а уходимо і в 5, і в 6, і в 8 було колись літом. 24 лютого дівчатка сюди як зайшли, вони спочатку займалися плетінням сіток, тепер вони тут шиють. Сесійне засідання проводиться в іншому корпусі. Плелося перші тижні по 9 сіток на день. Людей було тут біля 50-60 чоловік, це сюди і біженці приходили, допомагали і з Харкова, з Миколаєва, і з Запоріжжя, і шити потім допомагали. То почалося все із сіток маскувальних, а потім виявилося, що хлопцям на фронті не вистачає самого елементарного, навіть аптечок, підсумків АКР, ПК, які вони магазини туди складають, плитоносок, розгрузок. Мають 5 електромашинок і 5 ручних. До відключення електроенергії призвичаїлись, коли її вимикають, роблять викрики або працюють на ручних. Навчила жінок шити швачка з 30-річним досвідом Олена Лукомська. Роботу тут називає своїм полем бою, на якому виборює перемогу України. Почалося з меншого, просто попросили зробити розгрузку, звичайну розгрузку. Хлопець в АТО ще був, мене зупинили волонтери нашого ГО. Я просто так повз проходила, Ліна, ти можеш пошити розгрузку? Так, можу. Давайте попробуємо. Показали мені так і так, ну, ази вже, база, все, я багато чого знаю. І подивилися, та, без питань, я її отшила, я віддала. А потім, а можна ще? Любов Рудь, говорить, впродовж 10 місяців завдяки благодійникам зібрала 250 000 гривень. Витратила на тканину і фурнітуру. Ось ця плитоноска, вона складається з багатьох деталей, десь 12 годин безперервної роботи. Десь так, бо це ж руками, ми ж не на підприємство. Гроші на потреби військових продовжують збирати, бо щодня, говорить, отримують замовлення. Олена Жикалова, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.